хлебочок, не за 100 грам і за бичок. А я люблю свій рідний край, і кар'єр, і кут, під гай, кручу центр і КМС, хлебочок великий весь. І ще забув згадати лози, там пасуться свині кози. Стара казочка на новий лад. Червона шапочка. По стежині лісовій в адідасах тапочках, кольоровому папуга йшла червона шапочка. В модній сумочці таскала пляшку із вином і попихувала смачно ситним пирогом. Все із себе кольорова, чорні манікюри, личко наче шліфували майстри штукатури. Раз занюхав вовк із хащів дивні аромати, і побіг він на стежину здобич зустрічати. Червону шапочку догнав він і сказав голосом їй злим: «Попрощайся з білим світом, бо тебе я з'їм!» Червона шапочка на це таке йому сказала, і поки мову цю вела, руку в сумочку запхала. «Видно, ти, вовче, отупів. Сосновий клей, напевно, нюхав. Таке мені отут наплів нудне, аж в'януть вуха. Бачу, тебе уже гребе. Запінися щось дуже. Шкода стало мені тебе. Нюхни балончик, друже!» І вмить витягнула руку, яку у сумочці тримала, і в ній уже холоднокровно балончик газовий стискала. «Перш ніж покину я цей світ, бажання виконати хочу!» І вовку пшикнула у морду, що витріщив на неї очі. І потемніло враз в очах, як того газу він нюхнув, і без свідомості упав та довгі ноги простягнув. Мораль цієї казочки проста. Хоч звідки сірий вовк про це міг знати, що молодь зараз є крута, і краще її не зачіпати. Ой, мамочки, дітей, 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 д
participar.